Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкорубська. Я рада вас вітати. Сьогодні, як завжди, у вівторок ми зустрічаємося з освітянами нашої області і говоримо про те, що, про що живе, чим живе освіта та наука. Сьогодні наш гість вже неодноразовий Наталя Павлівна Ковальчук, викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Доброго дня. Доброго дня. Культура і мистецтво коледж завжди в нас асоціюється з піснями, танцями. А сьогодні ми більше поговоримо про науку у вашому коледжі, а саме про проведення Всеукраїнської олімпіади з української мови серед студентів ВНЗ 1-2 ступенів. Скажіть, будь ласка, чи вперше ви проводите таку олімпіаду всеукраїнську і чому саме у вашому коледжі вона проводилась? Ну, справа в тому, що витоки цієї олімпіади сягають кілька років тому, тому що вперше Всеукраїнська олімпіада з української мови серед студентів саме вищих навчальних закладів 1-2 рівня в акредитації була запропонована Всеукраїнською спілкою викладачів філологічних дисциплін і за випадком долі запропонували саме провести на базі нашого Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Це тільки доля чи це якісь заслуги? Ну, можливо, тому що, ну, по-перше, наші студенти завжди були переможцями різноманітних міжнародних конкурсів мовно-літературних, наші викладачі беруть активну участь у різноманітних також конкурсах професійної майстерності. Ну, і, мабуть, саме тому було запропоновано провести на базі нашого коледжу. Ми погодилися, звичайно, це було неочікувано, це було дуже хвилююче, тому що з'їхалися учасники з усіх областей України. Потрібно було забезпечити і достойний прийом, і так, щоб люди поїхали, отримавши гарні враження. І, звичайно, здобули перемогу. А ось уже кілька років поспіль ця олімпіада проводиться всеукраїнська. І, скажімо так, відгуки, незважаючи на те, що з 2010 року всеукраїнська олімпіада проводиться, все рівно згадується перша олімпіада, яка, ну, хочу так похвалити наш коледж, яка пройшла у нас досить таки вдало. І ось минулого року у нас знову ж таки виникла така ідея в контексті того, що не тільки проводити олімпіади з української мови, як ми знаємо, 2016 рік був роком англійської мови. І ось у нас є також молоді, прогресивні викладачі англійської мови, які вийшли з пропозицією, що давайте об'єднаємося і проведемо ось олімпіаду, але, на жаль, поки що це олімпіада обласного рівня, не всеукраїнського. Ну і так сталося, що минулого року ми звернулися до Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, які підтримали цю ідею з задоволенням. І ось було започатковано всеукраїнську олімпіаду з української мови, ну і одночасно проходить всеукраїнська олімпіада з англійської мови, в якій беруть участь студенти вищих навчальних закладів 1-2 рівня. Взагалі, це дуже приємно, що саме в нашому Миколаївському коледжі така активна наукова діяльність просто вирує, і ви ініціюєте проведення цих олімпіад, адже ось ви коли говорили про те, що з'їхалися учасники з усіх куточків України, то якось гордість і знаково те, що Миколаївщина проводила першу всеукраїнську олімпіаду серед вищих навчальних закладів 1-2 ступеня акредитації. А скажіть, будь ласка, рівень завдань, він чимось відрізняється від шкільних олімпіад і взагалі чим відрізняється олімпіади? Тому що ми більше тут в студії взагалі говорили завжди про шкільні олімпіади, різні етапи, все. Як проходить відбір учасників на всеукраїнський етап, як на обласний етап, як працюють з учнями, ну, студентами вже, саме в вищих навчальних закладах? Чимось відрізняється? Ну, олімпіада з української мови, в принципі, завдання, які розробляються, вони базують все ж таки на програмі загальноосвітньої школи, оскільки беруть участь студенти перших, других курсів, коли вони отримують ще загальну освіту. Але, звичайно, олімпіада передбачає не просто які завдання, а над якими треба подумати, до яких треба творчо підійти. І саме цим займається наше обласне методичне об'єднання викладачів філологічних дисциплін, тобто там, де збираються викладачі вищих навчальних закладів, і, звичайно, під керівництвом Інституту післядипломно-педагогічної освіти, які надають нам допомогу, і Департаменту освіти. І саме ми добираємо завдання такі, щоб студент виявив і свої знання з
розмови і, звичайно, показав свій творчий рівень, щоб йому було цікаво виконувати ці завдання. І тому, в принципі, студенти, які брали участь, вони з задоволенням виконували ці завдання, ну і, в принципі, впорались також добре. На чим відрізнялася та ще Олімпіада, що її досі всі згадують? Що ви таке показали? Ну, оскільки у нас є можливості, як я вже говорила, про те, що у нас поєднується не тільки, і ви сказали, да, не тільки науковий підхід, а також і творчий, то, звичайно, і та зустріч, з якою теплотою зустріла і адміністрація, і організатор, і організаційний комітет, і членів журі, і взагалі учасників, які приїхали. Хочу сказати, що у цьому надали допомогу там у розташуванні студентів, які з'їхалися з усієї України, звичайно, треба було, щоб умови також сприяли тому, щоб діти комфортно себе відчували. Ну, по-перше, і наш навчальний заклад, який, в якому завжди вирує творча атмосфера, і коли заходиш, то хочеться залишатися, хочеться подивитися щось. І, звичайно, і культурна програма. Це і концертні номери. Це, звичайно, всі були здивовані, коли ми показали наші спеціальності, тому що, звичайно, з'їхалися ж студенти із технічних вузів, так, різних інших напрямків. Тому ось коли вони заходили в аудиторію, говорили, що ну, ось там танцюють, там все. Вони були здивовані тим, що, а невже, ну, цьому треба навчатися, дійсно, але це також для того, щоб був певний рівень, також повинен бути і дуже добра підготовка. Ну, я думаю, що ось і екскурсії, які були організовані, до речі, хочу сказати, що всі, до кого ми зверталися, щодо культурної програми, всі установи не відмовили нам, тому що всі відчували, що є причетними ось до такої визначення події, як всеукраїнська олімпіада. Ну, скажіть, будь ласка, яке завершення логічне цих олімпіад? Воно є? Ті учасники і переможці, вони якось відзначаються, якось це дає їм поштовх для подальшого розвитку, якось, чи ось провели олімпіади, визначили переможців і все. І на цьому ми спочиваємо на лаврах вже, так би мовити. Ні, ну я так розумію, що ті студенти, які стають переможцями, ну, по-перше, олімпіада всеукраїнська з українськими, вона проходить в 3 етапи. Перший етап – це виявляються найкращі студенти у кожному навчальному закладі. І один із найкращих потім бере участь в обласній олімпіаді. Тобто кожен представляє, один студент представляє свій навчальний заклад. Ну, я думаю, що це також, наприклад, нашим студентам дуже подобається це. Вони відчувають відповідальність, що саме вони представляють наш коледж. Ну, я думаю, що і всім іншим так само. А уже хто є переможцем обласної олімпіади, той представляє Миколаївську область на всеукраїнській олімпіаді. І переможці вже всеукраїнські. Ну, я думаю, що дитина, яка пройшла такий шлях від навчального закладу, область, всеукраїнський рівень, то, звичайно, вона, можливо, і далі продовжить і вивчення рідної мови. А також, ну, я думаю, не буде зупинятися на досягнутому, тому що, в принципі, це, ну, складний шлях для того, щоб отримати перемогу. Ну, і хочу сказати, що великого значення тут має, звичайно, і викладачі. Ми завжди так говоримо, і відзначаємо, і говоримо слова вдячності тим викладачам, які готують цих студентів, тому що це також дуже копітка праця. Чим відзначалася олімпіада 16-го року, та, що вже проведена? Олімпіада 16-го року проводилася, як я вже говорила, да, оскільки започаткована на базі нашого коледжу. Також хочу сказати, що переможцями олімпіади були студенти. Інколи, ось коли запрошуєш, да, ну, робимо оголошення щодо олімпіади з мови саме, то інколи виникає питання і говорить так, та, ну, у нас є студенти в інших навчальних закладах, які мають технічну освіту. Але ви знаєте, студенти з технічною освітою, вони також не відстають так, від тих, хто займається там або гуманітарною освітою і так далі. І це також дуже приємно. Ну і переможцями 2016 року, ось у нас стали, знову ж таки, да, говорячи про те, що це не гуманітарний напрямок. Перше місце у цій олімпіаді минулого року посіла Маханьковська Олена, це студентка Миколаївського будівельного коледжу, викладач розмариця Світлана Анатоліївна. Наша студентка посіла 2-е місце, Гайван Маргарита, але хочу сказати, що вона також була переможцем ще й інших мовно-літературних конкурсів, яка цікавиться українською мовою,
навчається на спеціальності хореографія, але все ж таки ось цікавиться саме і цим напрямком. І третє місце – це Біферт Ольга, студентка коледжу Миколаївського національного університету Сухомлинського. Ось такі переможці. Ну і відповідно, як зазначено в наших умовах, за домовленістю, що Олімпіада наступного року, вона відбувається на базі того навчального закладу, Хто який переміг? став переможцем. Ви на другий рік передаєте естафету, так? Так, ми передаємо естафету. І ось у цьому році, знову ж таки, скоро відбудеться ця Олімпіада, це буде 15 березня на базі будівельного коледжу. Ну і, звичайно, також ми визначимо переможців і визначимо той навчальний заклад, який буде приймати нас на наступний рік. Скажіть, якось розслабляються передавання естафети? Адже от ви тримали цю естафету, ви були попереду, а потім передали будівельному коледжу. Чи змінюється від цього рівень підготовки Ну, я учасників? думаю, що рівень підготовки від цього, звичайно, не змінюється, тому що ми завжди намагаємося бути в тонусі. А, наприклад, переможе на наступний рік раптом переможе знову хтось із наших, так? Тому я думаю, що в принципі все завжди на контролі. І хочу сказати, що оскільки Миколаївський коледж є ініціатором, то ми і зараз, і весь час надаємо допомогу іншим навчальним закладам, оскільки у нас є досвід уже і обласної олімпіади, і всеукраїнської олімпіади. Тому завжди за собою ми залишаємо таке право, що право допомогти, а також організувати культурне дозвілля тих, хто приїде. Ну і завжди відбувається все у творчій співпраці. Тобто не буває такого, що ось будівельний коледж, і ви за це відповідаєте. Хочу сказати, що всі колеги, в принципі, інших навчальних закладів, вони завжди із задоволенням підтримують і надають допомогу, якщо потрібно. А скажіть, будь ласка, 17-й рік тільки щойно розпочався, і ви вже готуєтесь, готові, чи будете готуватися до Олімпіади? Ми завжди готуємося до Олімпіади, і хочу сказати, що окрім того, як сказала, да, тільки рік розпочався, але окрім обласної олімпіади з української мови, яка буде проходити, наш коледж уже має переможців міжнародного конкурсу Шевченка. Це був тільки обласний етап, і наша студентка спеціальності діловодства Кім Марина посіла перше місце на обласному етапі. Міжнародний конкурс імені Петра Яцика з української мови, знову ж таки, наша студентка Єфімовська Катерина, спеціальність декоративно-прикладне мистецтво, посіла третє місце. І ось дівчата Марина вже брала участь, представляла Миколаївську область на всеукраїнському рівні. Їхні роботи вже в Києві перевіряються. А Єфімовську Катерину очікує 18 лютого випробування також. А який зміст цих робіт? Тут просто цікаво, що це за роботи? Якщо це олімпіада з української мови, то звичайно ми звертаємо увагу, ну, по-перше, як я вже сказала, на знання мови. Це завдання з лексики, завдання з фразеології, також щодо синтаксичного розбору речення. А ось зміст завдань міжнародного конкурсу Петра Яцика більше стосується саме якихось тонкощів української мови, тобто не просто знання правил, а як ти це розумієш, як ти можеш це подати. Ну і творчі роботи, які стосуються, які подаються завдання на конкурсі Тараса Шевченка, то звичайно вони стосуються творчості Тараса Григоровича Шевченка, і потрібно також написати творчу роботу, виявити свої знання саме творів життєвого шляху великого Кобзаря. І хочу зазначити, ми знаємо, да, що Миколаївщина також пишається тим, що у нас є лауреати Шевченківської премії. В цьому році, наприклад, на всеукраїнському етапі для 11-класників були запропоновані завдання за творчістю лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя. Тобто писати, не переписати, тому що людина відома і людина, яка серед нас і творить, і буде ще Так. творити. І це також дуже приємно, так, що саме ось письменник, який проживає у нас, і який, до речі, він є головою журі конкурсу Шевченківського обласного етапу. Дуже приємно було, коли учні, студенти прийшли, і Дмитро Дмитрович привітав всіх, сказав свої мудрі слова, настанови для того, щоб, звичайно, був успіх у наших учасників. Коледж взагалі, то як ви самі згадали, що коледж він взагалі живе не тільки олімпіадами, у вас є свої внутрішні заходи, які завжди підтримують такий тонус і активне життя і студентів, і викладачів коледжу. Що плануєте зараз, от у 17-му році, що собі напланували
Що цікавого буде? Ну, хочу трішечки повернутися назад. У цьому році вже відбулося такий творчий експеримент, як ми його назвали. У коледжі проходив творчий експеримент, якому ми дали назву «Театр на слух». Звичайно, знову ж таки, ми звернулися до творчості письменників-краян, оскільки вважаємо, що знання саме рідного краю, творчості рідних письменників також дуже важливо для кожної людини, і це і виявляється у знаннях, це виховує патріотизм майбутніх громадян нашої держави і нашого краю. І ось було запропоновано різдвяну казку Віри Іванівни Марущак, дитячої письменниці. Запрошені були студенти і викладачі. Але цікавим було те, що ми побудували наш захід так, що знайомство із твором відбулося, коли у учасників були закриті очі. Тобто вони не бачили того, що відбувається. Так. Це була, це як? Це йшла вистава, але вони її слухали? Так, вони її слухали. Але окрім виразного читання самого твору Віри Іванівни, цей виступ був проілюстрований музичним супроводом. Тобто очі закриті. Ви слухаєте текст, який покладено також на музику. Звучить оркестр народних інструментів. Звучать звуки бандури. Співає, ілюструє також це читання народний ансамбль народного танцю студентів третього курсу. І хочу вже сказати, ніхто не бачить. А ми запропонували відчути, тобто почути і уявити. І ви знаєте, кожен і студент, і особливо наші викладачі, після того, як ми показали все це, і в кінці ми попросили всіх зняти окуляри. І коли всі зняли окуляри, словами там в казці було, а тепер починається різдвяна казка. І ось після такого, такої атмосфери, коли люди поринули у свято Різдва, і відкрили очі, і стоять маленькі діточки у балетних костюмах, дівчатка, тому що у нас є ще, окрім студентського колективу, є ще дитяча студія класичного танцю. І, звичайно, ось ці чотири дівчинки, вони також продовжили, скажімо так, подорож у цей казковий світ. І це було досить таки дійсно казково, чудово, і всім сподобалося. Була присутня і сама письменниця Віра Іванівна, яка також захопилася. І ви знаєте, от коли я вперше знайомилася з цим твором, і після того, як було проведено свято, то зовсім по-іншому навіть і твір цей сприймається. Це щодо ось... Так. Тут дуже велике значення має уява, те, що ти собі уявляєш. Те, чому ми перестаємо собі уяву свою розвивати десь в дитинстві вже перестаємо, тому що поки нам батьки читають казки, так ми їх слухаємо, поки ми самі читаємо книжки і уявляємо собі персонажі. А зараз для дітей, особливо для дітей, для молоді, це дуже важливо, тому що вони все не сприймають на слух, вони сприймають тільки так, як їм подається на кіноекрані, в інтернеті. І той розвиток уяви, він дуже обмежений. І, здається, це дуже така форма, дуже гарна, яку можна було започаткувати в загальноосвітніх школах при вивченні текстів. Так, можливо, і це дуже цікаво було, тому що підходили студенти і говорили, а ще таке буде, тобто, в принципі, результат був і сподобалося студентам ось такий захід. Ну, а Віра Іванівна як відгукнулася? У нас також так прослуховувала свій Так, твір. Віра Іванівна теж закрила очі, але потім вона вийшла і вона каже, вибачте, але в мене сльози на очах, тому що, по-перше, це оповідання, яке також з її дитинства, і вона каже, я знову повернулася в дитинство, згадала своїх рідних, згадала цей урочисте свято, таємничість цього свята, тобто їй також дуже сподобалося, і вона, як вона сказала, також трішечки по-іншому сприйняла те, що твір, написала. Який, написаний саме нею. Ну, я думаю, що для дітей це взагалі було б чудово. Дуже цікава практика. Ще які ще заходи ви нам анонсуєте? Ще у нас планується ось 21 лютого, знову ж таки, да, хоча коледж культури більше говорилось би про концерти, але, звичайно, без цього у нас не може бути. Це у нас постійно. Але 21 лютого, як ми знаємо, будемо відзначати День рідної мови. І у нас також є активний, дуже активний студентський парламент, який намагається не обійти увагою будь-яке свято.
І ось цього року ми плануємо провести, знову ж таки, цікава форма, яка буде називатися «Гра Вікон», що розшифровується «Гра, вікторина, конкурс». У цій, як ми кажемо, битві зійдуться представники студентського парламенту і викладачі, які виявлять свої знання з рідної мови. Ми не акцентуємо увагу на тому, що це саме мова українська, оскільки свято рідної мови. І у нас у коледжі також глибоко шануються всі мови, представники різних національностей. Ми завжди звертаємо також на це увагу, даємо можливість розвиватися. І ось хочемо побачити, що ж буде. Звичайно, і студентський парламент, а особливо викладачі, дуже хвилюються. Але... Я тільки хотіла спитати, викладачам не лячно? А можуть же програти студентам. А справа в тому, що задумка така, що в першу чергу ми повинні не показати знання, як такі класичні знання мови, а більше, скажімо так, інтелект, пов'язаний з творчістю, з творчим сприйняттям. І я думаю, що викладачі, оскільки вони готують таких талановитих творчих студентів, то вони не позбавлені творчості і також будуть на достатньому рівні. Дякую вам. І хотілося б дізнатися, коли майбутнім студентам можна потрапити до вашого коледжу для того, щоб познайомитися з роботою, з тим, що у вас проводиться. Тому що зараз саме абітурієнти майбутні задаються питанням, куди спрямувати свій життєвий шлях. Хочу сказати, що в принципі в нашому коледжі абітурієнтів чекають кожного дня. І завжди з задоволенням ті, хто бажають вступати до нашого коледжу, вони можуть прийти, отримати консультації в будь-який день, подивитися в будь-який час і уроки, і заняття. Але хочу сказати, і всіх запрошуємо абітурієнтів, всіх, хто не байдужий, так, і хто творчий, виявити хоче свою творчість 8 квітня. О 10-й годині ранку у Миколаївському коледжі культури і мистецтв, вулиця Фалеївська, 5, відбудеться День відкритих дверей, на яких ми запрошуємо всіх, хто бажає навчатися у нашому коледжі, всіх, хто має хоч якісь творчі здібності. Ну, я можу вам гарантувати, що ці творчі здібності обов'язково розвинуться, і ви будете задоволені тим, що ви прийшли до нас і ви навчаєтеся. Що цікавого буде? Цей день. Цікава обов'язково концертна програма, яка ми намагаємося показати всі спеціальності, які у нас є. І також після того, після цікавої такої концертної програми, відбудуться зустрічі безпосередньо із представниками кожної спеціальності, зі студентами нашого коледжу, для того, щоб уже абітурієнт міг визначатися, що він не боявся до нас приходити, і які вимоги, звичайно, до вступу вже зараз, щоб вони знали. А от скажіть, будь ласка, до вас може вступити тільки той, хто вже має якісь практичні навики з якихось специфічних спеціальностей, чи діти, які просто визначилися і хочуть далі творчо розвиватися, також можуть знайти місце в вашому коледжі? У нас можуть знайти місце всі, хто бажає займатися творчістю. Ось ми знаємо, да, нещодавно у нас є студент Василь Нікітін, який був нещодавно в нашій студії, і ми знаємо, що він самотужки навчався малювати, а тепер в нього є і виставки свої. Тобто всі, хто бажають, у нас є на спеціальність, наприклад, народне інструментальне мистецтво, так? Приходять студенти, які не мають музичної освіти, але те, що наші викладачі, як то кажуть, з ними витворяють, і потім ці студенти у складі оркестру, народного оркестру, народних інструментів, також їздять на міжнародні конкурси професійні і посідають призові місця, то, я думаю, ну, за бажанням, звичайно, і докладаючи зусиль, можна досягти мети, і ми чекаємо абсолютно всіх. Після яких класів до вас приходять? Всі. Всі. Всі, хто бажає навчатися у нас на спеціальності хореографія, у нас є народна хореографія, сучасна хореографія, але хто бажає, також може займатися і класичною хореографією. У нас є спеціальність бібліотечна справа, діловодство, народно-інструментальне мистецтво, це... академічний хоровий спів, народний хоровий спів, севці після 9 класу. Угу. А ось спеціальність видовищно театралізовані заходи, ми запрошуємо студентів після 11 класу. Також у нас є заочне відділення, також із задоволенням ми запрошуємо всіх, хто бажає або другу освіту отримати, або, можливо, розкрив свої творчі, нові творчі можливості. Ми чекаємо на всіх. Дякую вам за надану інформацію. І хотілося б ще наостанок, щоб ви побажали щось нашим глядачам і своїм студентам, які готуються до тих всіх заходів,
шикарних просто, які у вас будуть проходити, особливо до наукових, бо говорили ми сьогодні більше про олімпіади і творчі конкурси. Я хочу побажати всім нашим глядачам, щоб вони ніколи не зупинялися на досягнутому, ніколи не боялися випробовувати в житті і експериментувати, тому що все це приносить позитивні результати, все це приносить задоволення самій людині і приводить до саморозвитку. Тому я всім бажаю успіху, а в сьогоднішній день, надзвичайно, ще й кохання, тому що мені здається, що саме кохання, воно також може сподвигнути людей навіть на героїчні вчинки. Дякуємо вам. З нами сьогодні була Наталя Павлівна Ковальчук, викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Ще раз дякую. Тільки така творча, талановита людина, як ви, серйозний ефір могла перевести в русло кохання. Дякую вам. Всім бажаємо приємного настрою. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. До побачення.